Грандіозний початок Гогольфесту. Фестиваль відкриє музичний перформанс Влада Троїцького «Опера про Дніпро». Створювалася спеціально для івенту. Містяни побачать колаборацію таких музичних проєктів, як «Це що» та формації «Нова опера». За словами постановника перформансу, виступ змінить погляд на оперне та сучасне мистецтво загалом. Захід безкоштовний, початок о 9 вечора на площі Героїв Майдану. Фестиваль Гогольфест проходить в Україні вже 12 років. Цього року вперше відбудеться у Дніпрі із 27 по 29 вересня. Особливістю фестиваля організатори називають поєднання сучасного мистецтва із незвичними просторами. Один із таких перформансів цього року відбудеться у шахті недобудованого метро. Завтра буде метро. Там робить мій режисер, мой ученик Дима Костюмінський, и он делает там историю Прометея. Я даже не представляю, там будет что-то очень волшебное и удивительное.